Сьогодні у випуску дивіться про таке. Як вишнівчани зустріли 203-річчя від дня народження видатного поета Тараса Шевченка. День 8 березня, як у місті вітали представниць прекрасної статі зі святом весни. За ініціативи Києво-Святошинського районного центру соціальних служб у Вишневому вирішили створити кімнату для реабілітації дітей з інвалідністю. 9 березня минуло 203 роки від дня народження видатного генія українського народу – поета Тараса Григоровича Шевченка. Із цієї нагоди в Україні відбуваються різнопланові заходи, не винятком стало і місто Вишневе. Урочисте вшанування поета відбулося біля пам'ятника Великому Кобзарю за участю міського голови Іллі Дікова, його заступників, представників виконкому та Вишневої міської ради, дошкільних та загальноосвітніх закладів міста – а також комунальних підприємств. Виступали на заході почесні гості – Національна капела бандуристів України імені Георгія Майбороди. Серед когорти видатних українських письменників та культурних діячів найяскравіше сяє зірка Тараса Григоровича Шевченка, творчість якого відіграла величезну роль у становленні та збагаченні української культури. Постать цю переоцінити неможливо. Це дійсно корифей нашої літератури, поезії, образотворчого мистецтва. Це та людина, завдячуючи якій і вивчаючи яку на протязі вже 200 років, ну і, грубо кажучи, той проміжок з 20-го століття, все формується, майже все навколо нього, навколо його творчості, навколо його любові до рідної землі. У своєму виступі голова Києво-Святошинського товариства просвіти імені Тараса Шевченка Валентина Донець сказала, що сьогодні немає такої людини, яка б не читала Тараса Шевченка. Його творчість актуальна й дотепер. Ми ходили завжди із Тарасовим словом на барикади помаранчевої революції, революції гідності. Завжди наші українці з Кобзарем були на Соловецьких островах, на далекому сході далекого клину. З Кобзарем були завжди шестидесятники. І сьогодні Тарас Григорович Шевченко в кожній домівці, у кожного вдомці. Сьогодні він із нашими хлопцями, які захищають нашу вітчизну на донецьких рубежах. Сьогодні навіть у кожного кримчанина є Кобзар Тараса Шевченка. Вірші, присвячені Тарасу Шевченку, прочитала вишнівська поетеса Тетяна Домашенко. А також твори великого поета звучали з вуст учнів 5 класу Вишнівської загальноосвітньої школи номер 3. В актовій залі Вишневої міської ради відбулося святкування Міжнародного жіночого дня. На святі були присутні всі бажаючі вишнівчани. Жінок вітали народний хор «Вишневий дзвін», ансамбль «Вишнівчанка», а також бандуристи Вишнівської школи мистецтв. Присутні танцювали та підспівували артистам. І хто б чого там не казав, а ми собі знаємо, що у нас є Міжнародний день жінок. Коли мають чоловіки трошки ніжніше відноситись до нас жінок, і діти, і взагалі згадати, що таке жінка. Жінка – це загадка, яку постійно намагаються розгадати у своїх картинах художники, у віршах поети, у своїх творіннях скульптори та інші митці. Але марно, бо жінка – вічна таємниця. До найщиріших побажань приєдналися усі присутні чоловіки, які вітали україночок, бажаючи їм мирного неба, здоров'я та всіляких гараздів. Керівник хору «Вишневий дзвін» Олександр Крижанівський любить та поважає жінок, адже в його колективі більшість учасників – саме представниці прекрасної статі. Певна річ, з ними потрібно знайти спільну мову, іноді навіть зрозуміти та підтримати. Творчого натхнення хотілося б побажати. Побажати їм ясного неба, гарного настрою, кохання від своїх дітей, від своєї родини, від своїх знайомих. І саме головне, мені хотілося б побажати, щоб
наші жіночки в цей нелегкий час проводили активне своє життя, щоб вони не замикались у своїй оселі, а виходили в люди, ходили на спортом, займались художньою самодіяльністю, співали, танцювали, раділи і радували своїх ближніх. Києво-Святошинським районним центром соціальних служб проводяться зустрічі батьків дітей з інвалідністю та невиліковними хворобами. На них небайдужі батьки, волонтери, спеціалісти зустрічаються із фахівцями із соціальної роботи для визначення потреб кожної дитини з інвалідністю, а також потреб цих сімей в цілому. Проводить зустрічі директор центру Оксана Мельниченко. Тобто ми обдзвонювали батьків, дізнавалися потреби дітей, і після цього вийшла така ініціатива, ми її підтримали. І почали по п'ятницям збиратися тут для того, щоб говорити про реабілітацію дітей, про створення послуг дітей, зокрема на теренах міста Вишневого. Далі спільно з міською радою ми провели 2 грудня захід до дня людей з міжнародного дня людей з інвалідністю, де знову ж таки пропонували батькам долучитися до роботи, щоб самі батьки активувалися для того, щоб через батьків вивчити потреби дітей і зрозуміти, що в нашому місті треба змінити, що в нашому місті треба створити. І які саме безпосередньо послуги треба, щоб були. Сьогодні в місті Вишневому проживає 197 дітей з інвалідністю. Тому для міста стоїть потреба у створенні реабілітаційного центру. Тим часом на сьогодні це питання не підготовлене. Перш за все, необхідно провести дослідження, обрахувати витрати на створення послуг та умови перебування дітей-інвалідів тощо. А цей процес триватиме довго. Тому тут вирішили не чекати, а створити кімнату для реабілітації дітей з інвалідністю, які проживають у Вишневому. Адже батьки змушені возити дітей до Києва, а це викликає багато незручностей. Тож ініціативна група звернулася до міської ради з цим проханням, вони підтримали пропозицію. І нам запропонували взяти в оренду кімнату, ще одну кімнату тут в поліклініці, для того, щоб обладнати сенсорну кімнату і почати перші кроки до створення в подальшому великого, можливо, не зовсім великого реабілітаційного центру. Тому ми вважаємо, що на сьогоднішній момент є потреба обладнання цієї кімнати, розпочати цю роботу і під спеціалістів продумати моменти, яким чином, на яких засадах ці спеціалісти будуть працювати, яка кількість дітей може бути охоплюватися, які саме потреби є в цих дітей. Тому нам було написано невеличкий проєкт. Також існують міжнародні організації, які підтримують забезпечення людей з інвалідністю. Центр написав перший проект і звернувся у посольство Німеччини, щоб взяти участь в отриманні гранту на отримання для цієї кімнати. Та попри все, потрібні ще й спеціалісти, які тут працюватимуть. І більше того, повинно бути бажання батьків мотивувати дітей відвідувати реабілітаційну кімнату. Дитячий реабілітолог Ігор Петровський – один з тих спеціалістів, який працює в Києво-Святошинському центрі соціальних служб на волонтерських засадах. Робота моя конкретно заключається у фізичній реабілітації. Це в основному діти з тяжкими неврологічними та ортопедичними порушеннями. І це є різноманітні лікувальні гімнастики за різноманітними методиками, що в подальшому можуть сприяти тому, щоб дітки мали можливість соціалізуватися і повноцінно функціонувати в нашому суспільстві. Зустрічі з батьками дітей з інвалідністю проходять у Центрі соціальних служб щоп'ятниці із 17 до 19 години. Його відвідує багато батьків з дітьми-інвалідами. Так мама Наталя Мажаровська говорить, що її завжди хвилювали необізнаність батьків у поводженні з такими дітьми. Ми дожились до 12 років і все я мала сама вивчити, сама шукати, сама розуміти, як своєю дитиною контактувати. Я б хотіла поділитися досвідом з іншими батьками. А тут можна це зробити, бо люди приходять і вони навіть не знають, ні захворювання, ні що з ним робити, не мав кого спитати, що саме цікаве. Тут це все можна дізнатися, навіть про матеріальну допомогу я не знала, де її отримати і як, коли треба лікування або обстеження. Тут теж це я дізналася, мені багато чудові ці зустрічі.
Наталя Можуровська виховує 4 дітей, серед яких середній син – дитина із особливими потребами. Ця жінка не тільки присвятила себе своїм дітям, але й намагається розрадити та допомогти всім батькам, які виховують таких дітей. Тільки спільні зусилля батьків та підтримка оточуючих допоможуть соціалізуватися їхнім особливим дітям. Бухгалтер – і старовинна, і в той же час дуже сучасна професія. Нею займаються освічені, успішні люди. Вони обізнані у багатьох сферах знань – правознавстві, економіці, менеджменті, роботі з комп'ютером. Добре знають бухгалтери і ділову українську мову. Бухгалтер повинен знати все у своїй сфері, постійно слідкувати за чинним законодавством, бути в курсі, коли доповнюють або змінюють якийсь законопроект. Також бухгалтер повинен швидко вміти приймати рішення і відповідати за них. Сучасний бухоблік переведений на електронні програми, що значно полегшує складну роботу бухгалтера. Сама професія бухгалтера є дуже відповідальною. Потрібно вести звітність, робити подвійні записи, звіряти баланс. Леся Вовк – бухгалтер дошкільного навчального закладу «Яблунька». Справжній професіонал своєї справи. Саме тому вона удостоїлась честі, щоб її фото, як однієї з найкращих працівниць бюджетної сфери, було розміщено на міській дошці пошани. Вона особлює в собі найкращі риси жінки-трудівниці. Завідуюча садочком «Яблунька» Алла Парфеса каже, що зараз дуже швидко змінюється законодавство, вносяться різноманітні правки, постанови. Вона цікавиться всім, вона не байдужа людина. Якщо якісь новинки там є, в першу чергу вона старається. І, ну, по-перше, джерело інформації – це перше, яке під рукою – це інтернет. Але, на жаль, інтернет не дає відповіді на всі запитання, які виникають конкретно в нашій галузі, наприклад, і безпосередньо в дитячому садочку. Тому вона цікавиться, і семінари якісь проводять, спілкуються між собою, діляться якоюсь інформацією. Запорукою успіху, за словами самої Лесі Васильівни, є відповідальне ставлення до своєї професії – виконання всіх своїх посадових обов'язків. Це важкий труд, який потребує багато часу. В ньому не може бути, що сьогодні ми зробили щось, завтра ми його залишили, перенесли на післязавтра. Це кожен день труд, робота кропітка, весь час потребує часу. Так як у нас на підприємстві бухгалтер об'єднує в собі і бухгалтера, і касіра, і фінансіста, і юриста, і програміста. Треба просто бути всесторонньо розвинутим, начитаним, грамотним і вести все в електронному вигляді. Це полегшує труд. За словами пані Лесі, повинно бути чітке розуміння співробітників, що вони мають робити, що повинна робити для них бухгалтер. У Яблунці є батьківський комітет, де пані Леся – його голова. На батьківські збори приходять завідуюча і методист. Якщо потрібно, дає відповіді й бухгалтер, який пояснює принципи співпраці. Так, коли батьки приводять дітей у садочок, вони підписують договір, де чітко прописаний режим роботи садочку і їхня відповідальність – вчасна оплата. Батьки знають, що вони оплачують наперед. Для полегшення нашої співпраці я не співпрацюю, я не беру гроші в касу. Батьки самостійно оплачують через банк оплату, так як їм це зручно. Якщо в них не зрозуміло, чому така оплата, вони завжди можуть в індивідуальному порядку до мене підійти і це все з'ясувати. Мій телефон мобільний завжди доступний, я даю не тільки робочий, але й мобільний телефон. Харчування зараз у нас не зовсім таке вже маленьке, як раніше було. Батьки оплачують 75% від харчування, того їх турбує, тому що дуже багато дітних сімей в нашому садочку. І тому продукти харчування ми списуємо по факту. Тобто у нас кожен місяць різна. Є оплата, батьки про це знають, вони за цим слідкують. Хто хоче за цим слідкувати, у нас взагалі не виникає ніяких питань. Ми завжди на кінець місяця виходимо з ними на ноль. Не ми їм нічого не винні, вони нам нічого не винні. Проте, каже пані Леся, головне, щоб діти були здорові і відвідували садочок. У переддень Міжнародного жіночого дня, 8 березня, за хорошою традицією, міська влада Вишневого щорічно вітає представниць прекрасної статі підприємств бюджетної сфери. Ось і цього року заступники міського голови Ярослав Варшавець та Георгій Майсурадзе, секретар Вишневої міської ради Сергій Пишний
Начальник відділу торгівлі, культури, освіти, молоді і спорту виконкому Вишневої міськради Оксана Олексієнко. Депутат Вишневої міської ради Олександр Горобак вітали жінок напередодні святкового дня у їх колективах. Жінки-працівниці отримали букети квітів, кожна та солодкі подарунки. Освіта, медицина, да, це як основа всього, що в державі є. І приїжджаємо в колектив, в школу – одні жінки, в лікарню – одні жінки. На кому тримається наша держава? Да? Все на жінках. Тому хочемо вам цей день весняний, світлий, завтра, до речі, буде гарне сонце, привітати вас з жіночим днем, з днем весни, тепла, ніжності, добра. Подякувати вам за те, що ви у нас є. Ми вас цінуємо, поважаємо не тільки в цей день. Я сподіваюся, що ви відчуваєте від своїх чоловіків, від свого чоловічого колективу. Хоч їх у вас дуже-дуже мало, але я думаю, що вони справляються разом всі тут на місці. Георгій Майсурадзе, який відвідав разом з Оксаною Олексієнко жіночі колективи садочків «Яблунька», «Теремочок» та загальноосвітньої школи номер 1, тепло привітав трудівниць, педагогів та обслуговуючий персонал від імені міського голови та від себе особисто. Хочу вам побажати, щоб завжди таке тепле весняне сонечко, якого, ну, сьогодні, на жаль, його так трошки немає, але щоб це сонечко завжди світило вам у житті, щоб у вас все було прекрасно, здоров'я, щастя, сил у родинах, ну і всього самого найкращого. Керівники колективів щиро подякували за виявлену увагу до їхніх трудівниць і приємні подарунки.